вітаю з першим днем весни. На Інтері час новин. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Три порушення режиму тиші було на Донбасі минулої доби. Із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російські найманці атакували позиції ООС неподалік Водяного та Верхньоторецька. Українські військові були змушені відкривати вогонь у відповідь. У штабі запевнили, у лавах українських армійців без втрат. На окупованих територіях України в зоні ООС постійно перебуває близько півсотні російських снайперів. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони. За їхніми даними, мета стрільців – відпрацьовувати найважливіші завдання та розширювати бойовий досвід. Крім того, з 2016 року штатні снайпери з'явилися в угрупованнях бойовиків. Ці підрозділи налічують до 500 людей, навчають їх інструктори з Росії. Докладніше про ситуацію на фронті у репортажі нашого кореспондента Ігоря Левенка. Ледь не щодня у фронтових зведеннях повідомлення про загиблих та поранених. Тут в окопах кажуть про перемир'я, більше не йдеться. Луганщина, селище Золоте, 4. Це мінопомп 2. Закинули сюди СРПГ в частний сектор. Дідушка вчора подорвався. Таку ганебну тактику і заборонену всіма конвенціями зброю окупанти застосовують попри гуманітарні правила війни. Зокрема, російські протипіхотні міни ПОМ-2. Вона в чотири сторони вистрілює на 5 метрів павутиння, і коли солдат йде, зачіпає, тоді стається підрив. Часто їх вистрілюють з гранатометів та кидають із безпілотників. Кілька десятків мін бойовики закинули в житловий сектор Золотого 4. На одній із мін і підірвався чоловік. Пораненого пенсіонера армійці евакуювали до лікарні, та, на жаль, врятувати його не вдалося. Чоловікові було 73 роки. Від вибухів, мін та снарядів здригалася передова й на Приазов'ї. Напередодні вдарили по наших морських піхотинцях. Одразу 10 поранених. Ворог застосував заборонену зброю. Надавали пораненому допомогу по евакуації, і сотрудник просто не давав її зробити. Тобто завдав ще одного послугу, тому і постраждали більше військовослужбовців. Ось і також пані в ході евакуації також почали працювати 120-мм міномети супротивника. Ось не давали взагалі, не хотіли дати жодних шансів, аби врятувати наших людей. До обстрілу з важкої зброї підключилися ворожі снайпери. Біля Широкиного поранили морського піхотинця Олександра Криволапа. Нині боєць в реанімації у комі. Була дуже, ну, там дуже велика відстань пострілу, була там десь свише 700 метрів. Це досвідчений був снайпер, який з двох пострілів зробив два попадання. Вогонь у відповідь для наших бійців у режимі повного і всеосяжного перемир'я. Ця процедура непроста. Все залежить від того, чи дозволять нам. Це вже залежить не від нас, а залежить вище сказаними нашими начальниками. Тобто, звісно, хочемо, але, як бачите, ми намагаємося щось зробити, намагаємося добитись миру, але бачите, якими, на жаль, жертвами. З Донбасу Ігор Левенок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал Інтер. У бік окупованого Криму українські активісти запустили на повітряних кульках величезний прапор України з посланням для кримчан. Стяг на 120 квадратних метрів пошила переселенка і волонтерка із Краматорська Оксана Муравльова. Кілька днів прапор був у Кримському домі у Києві, де на ньому усі охочі писали побажання для жителів півострова. Акцію присвятили Дню опору Криму російській окупації. Вакцинувати від ковіду розпочали військовослужбовців на Луганщині. Першими препарат отримали військові медики та особовий склад окремої медичної роти. За 28 днів їм введуть другу дозу препарату. Вакцинація добровільна і проводять її лише після обстеження у лікаря, вимірюють тиск, пульс і температуру тіла. Після щеплення за станом військових стежитимуть медики. Першим серед своїх колег профілактичне щеплення отримав капітан медичної служби Іван Стаценко. Чому вирішив вакцинуватися? Ну, тому що безпосередньо стикаємося з хворими на ковід, тому треба мати імунітет, щоб не випадати зі строю. Від сьогодні усі охочі українці можуть записатися на щеплення від коронавірусу. Це можна зробити у смартфоні через застосунок «Дія» або зателефонувати до контакт-центру МОЗу. Коли настане відповідний етап вакцинації, громадянам, які будуть в електронній черзі, запропонують обрати час і пункт щеплення. Загалом до кінця цього року вакцину від коронавірусу отримають усі охочі, пообіцяв прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
На тепер Україна шоста в Європі за кількістю заражень і найбільше хворих на Прикарпатті. Лікарні там переповнені, не допомагають навіть мобільні госпіталі, які розгорнули просто неба. Хворих везуть за 200 кілометрів з Івано-Франківська до Львова, а сама Червона Івано-Франківщина закрита. Усі подробиці у матеріалі Жанни Дучак. Івано-Франківськ. На зупинці не проштовхнутися. Маршрутки курсують за звичним графіком. Єдине, в більшості на лобовому склі з'явився напис «Спецтранспорт». Це означає, що водії можуть брати лише тих пасажирів, які мають службові посвідчення, довідки з роботи чи витяг про реєстрацію ФОП. Бачимо попередження і на цьому тролейбусі. Але тут, як і врешті, це фікція. Пускають усіх. Ви всіх берете такими довідками, посвідками? Як? Нічого мені не казали. Ви як їхали, так і їздите, так? Прошу, будь ласка. Про те, що Прикарпаття в червоній зоні і всі перевезення, окрім спецрейсів, заборонені, нічого не нагадує і на автовокзалі. На платформах натовпи пасажирів і десятки автобусів. Ви по графіку їдете? Але кажуть, що не можна їздити. А як кажуть, що не можна? Сказали, що можна. Хто сказав? До понеділка сказали, їдуть всі по графіку. Утім, на маршрути нині виїхали все-таки не всі. Пані Надія вже годину чекає на автобус до Коломиї. Каже, вранці приїхала на ньому до Франківська. Продала молочку, а повернутися додому нема на чому. От сиджу і не знаю. Візьму таксі. Доголоску отримати? 400 гривень. Прийдеться їхати? А от міжобласні рейси курсують. Ось цей заповнений автобус щойно прибув із Тернополя. На автовокзалі кажуть, вплинути на перевізників не можуть, бо вони їм не підпорядковуються. Ті, що виїхали, мають спецперевезення. Ви бачите, що там є таблички спецперевезення, хтось із них бере медиків і перевозять переважно медиків. Але насправді водії беруть усіх. Головне, щоб платили. Попри карантин, у середмісті Червоного Івано-Франківська людно. Школи та виші перевели на дистанційне навчання. Дитсадки закриті. Кафе і ресторани працюють лише на винос. У вихідні у Івано-Франківську за традицією завжди багато весіль. Ми пройшлися найпопулярнішими ресторанами міста. Та на жодне святкування так і не натрапили. А як дотримуються карантину на карпатських курортах? До локдауну тут традиційно були натовпи туристів. Нині тут порожньо. Всі карантинні пости перенесли до кордонів області. Поліцейські розповідають. Зупиняють усі автобуси, а машини вибірково. Черг немає, бо за останні кілька днів потік автівок у бік гірськолижного курорту зменшився. Жорсткий карантин на Прикарпатті попередньо діятиме 2 тижні. Жанна Дучак, Зноя Автонас, телеканал Інтер. Понад 20 мільйонів осіб отримали першу дозу вакцини від коронавірусу у Великій Британії. Це близько третини населення. Водночас, за даними уряду, кількість нових хворих мінімальна за майже півроку. Трохи більше, як 6 тисяч за останню добу. За тиждень Британія почне поступово виходити із тривалого карантину. Водночас обмеження знов посилять у Чехії. Там інфікованих найбільше відносно кількості населення. Від сьогодні суворіші правила знову чекають на словаків та італійців. Вони стосуються, зокрема, заборони на пересування між регіонами. В Амстердамі вкотре протестували проти карантину. Кілька тисяч людей зібралися у центрі міста. Найбільше обурення містян викликало запровадження комендантської години вночі. Уперше з часів Другої світової. Через такий захід в Амстердамі кілька тижнів тому почалися масові протести, які переросли у сутички. Цього разу мітинг мирний, хоча поліція знов намагалася розігнати натовп. А уряд натомість продовжив обмеження ще на 2 тижні. Тисячі аргентинців вийшли на протест через скандал довкола вакцинації. Минулого тижня з'ясувалося, що десяток можновладців зробили щеплення від коронавірусу поза чергою. На площі люди вийшли з гаслами «Поверніть мою сироватку», гучно брязкаючи каструлями. Кампанію з імунізації країна розпочала наприкінці грудня. Першими щепили медиків, нині ж на черзі люди старші 70. На сьогодні у південноамериканській країні зафіксовано понад 2 мільйони випадків інфікування. Ми вимагаємо, щоб були вжиті заходи. Політики не повинні вакцинуватися попереду народу. У будь-якій нормальній країні уряд уже подав би у відставку. Ось чому я тут.
У Сполучених Штатах вручають кінопремію «Золотий глобус». 78-ма церемонія цьогоріч триває онлайн. Трансляція відбувається одразу з двох міст на різних узбережжях країни – Нью-Йорка та Лос-Анджелеса. Серед нагороджених – акторка Джейн Фонда. Їй вручили відзнаку за досягнення у кар'єрі загалом. Найкращим драматичним серіалом назвали «Корону» про життя британської монаршої родини. А от Саша Барон Коен отримав статуетку за сиквел фільму «Борат». Поки що це все. Більше новин вже о 8:00. Тоді побачимось.